Сьогодні у Тернополі підписано меморандум про співпрацю між підприємствами області та державним концерном «Укроборонпром». Відтепер виробники Тернопільщини постачатимуть комплектуючі для українського військово-промислового комплексу. Переможе Україна. Меморандум підписано. Від сьогодні розпочинається активна підготовка до співпраці. Які саме комплектуючі виготовлятимуть тернопільські підприємства, ще невідомо. Але вже в найближчий час місцеві виробники зможуть ознайомитися з каталогом продукції, яка необхідна для «Укроборонпрому». Це документ, який опрацьований нами спільно, в якому передбачені і політична складова, і економічна складова, виробнича. Фактично, це політична угода. Генеральний директор державного концерну «Укроборонпром» Роман Романов відвідав сьогодні тернопільські підприємства «Оріон» і «Ватра». Ці ресурси треба обов'язково використовувати, зазначив очільник державного концерну, адже близько 30 тисяч комплектуючих для військової техніки, які раніше купували у Росії, сьогодні треба виготовляти самотужки. Тому представники «Укроборонпрому» шукають таких постачальників серед українських виробників. Тернопільська область як підтримувала морально нашу армію, вона готова підтримувати і матеріально, і технічно. Для цього в нас достатньо можливостей. І я переконаний в тому, що перелік тих підприємств, котрі в нас є на території області, а це далеко не повний перелік, він готовий працювати в напрямку забезпечення наших Збройних сил України всіма видами продукції, котрі виготовляються на території Тернопільської області. Для цього є і дух, і бажання, і настрій. Для выпуска определенной продукции предприятиям «Укроборонпрома» нету необходимости покупать, приобретать новые станки, обучать людей, потому что все это производится в Украине. Эти возможности есть у вас, у представителей промышленности нашей же страны, представителей промышленности Украины, всех форм собственности, независимых, и частное, акционерное, государственное предприятие. И мы обращаемся сейчас к вам. Пожалуйста. Добро пожаловать. Наши двери абсолютно открыты. Мы готовы предоставить вам список требований к той номенклатуре, которая нам сейчас остро необходимости. Пожалуйста, вносите свой вклад. Потому что у вас эти станки есть, они у вас куплены. У вас есть люди, которые обучены выпускать эту продукцию. І саме головне, у вас є желання. Цінова політика на замовлення комплектуючих узгоджена. Скільки підприємств наразі долучаться до виготовлення деталей, ще невідомо. Але принаймні це забезпечить робочі місця тернополянам і належну оплату праці.